Христос Воскрес! Шановні українці, брати і посестри, єдність українського народу, єдність української держави, єдність української церкви – це все тотожні поняття, складові одного єдиного українського світу. І очевидно, що в кожній нашій думці, в кожній нашій дії, в кожному нашому помислі панує любов до свого українського народу, до своєї української держави, своєї церкви. І ця любов допомагає і допоможе нам здобути єдину українську помісну православну церкву, адже не може бути єдиний український народ з єдиною українською державою без своєї єдиної української церкви. Ми знаємо історію інших народів світу, які теж пройшли нелегкий шлях становлення як своєї державності, так і своєї церкви. Ми знаємо, що після розпаду Совєтського Союзу, інших країн тодішнього Варшавського договору, які перебували під впливом соціалістичної ідеологічної системи. Ми знаємо, що ті всі країни, звільнившися від нашарувань ідеологічних, які заважали розвивати їм свої віру, церкву, знайшли підтримку, порозуміння в своїх суспільствах, отримали свої церкви, мають спільну любов і не мають між собою підстав, підґрунтя для конфліктів, непорозумінь, провокацій. Вже було сказано про те, який важкий шлях пройшов український народ впродовж тисячоліття. І дійсно, я хотів би сказати, що в ті моменти, коли наш український народ мав свою українську єдину церкву, і український народ почував себе в любові більш захищеним, і спокійним, і впевненим, і українська держава мала більше гідності, стійкості. І сьогодні, згадавши про те, що от п'ята річниця подій в Новоархангельську, коли українська громада всієї області спільно долучилася, миттєво виїхала на підтримку, допомогу українській громаді Новоархангельська відстояти свою українську церкву. Це яскравий приклад того, що чого не можна зробити без щирої любові і бажання єдності народу до своєї єдної української церкви. Сьогодні наші оці капелани їдуть служити українському народу і саме українським воякам, допомогти, підтримати їх там на фронті в самі найскладніші моменти, знайти слова підтримки і підтримати родини вояків тут, на мирному Кіровоградському обласному просторі, у своїх церквах. Я бачу, сьогодні тут є дійсно багато громад приїхали з районів. Дуже приємно, що у нас є щирі громади, які відгукнулися, приїхали, підтримали. Очевидно, у нас є в області певні території, на яких нам потрібно підтримати наших побратимів в любові до нашої української церкви, допомогти їм розбудувати свої громади. Щиро вірю, що всім разом нам це вдасться, адже саме такі заходи і саме такі рішення, які приймаються на державному рівні, і бачить Бог, і ми всі розуміємо, усвідомлюємо, є єдиним вірним шляхом для того, щоб, як ми кажемо, Христос воскрес, воскресна Україна і її церква. Щиро вітаю вас всіх, слава Україні! Героям слава!